В Одеській обласній адміністрації пройшла перша нарада робочої групи, яка працює над питанням створення національного парку Куяльницький. То ми сьогодні повинні з вами, як то кажуть, виробити дорожню карту, розписати, хто за якими ділянками роботи закріпляється і що будемо виконувати. За період з 2009 року було розроблено карту та встановлені кордони національного парку, площа якого складає 13 тисяч гектарів. Тому що до цього у нас не зовсім було розуміння з сільськими совєтами, не всі нас підтримували, посилаючись на определені замечання. Зараз совместними усиллями, я думаю, що ми доработаємо, приведемо всю документацію в порядок і все-таки створимо національний природний парк, який все-таки так всім нужен, і вже колегіально на всіх совещаннях було прийнято рішення його створювати. Під час наради були виявлені основні складні питання. Перш за все, потрібно залучитись підтримкою сільських рад. Без цього створення національного парку неможливо. Що стосується спорних питань, крайне спорних, зв'язаних з зоніруванням, і ми на прошлому засіданні ми услышали, мы должны отдельно собраться буквально вот с теми пользователями, с руководителями администрации, сесть с картой, и аргументы ученых будут доведены, и аргументы пользователей с тем, чтобы найти согласованное какое-то решение, чтобы найти оптимальный вариант зонирования. У нас самая большая проблема, с моей точки зрения, это работа с местными советами. У нас по процедуре неизбежно будет согласование с местными советами. Хотя закон на 100% это четко не прописывает, тем более там нет распаеванных земель в границах этого парка, а есть земли водного фонда, земли запаса, лесные территории. И там, казалось бы, можно было и с пользователями, и с главами администрации. Но здесь рискованно, поскольку если люди не будут знать и будет протест, то будет сложнее утвердить его. Концепция национального парка, яку розробляв профессор Иван Русев, потребує доопрацювань. Я думаю, что тот, кто хочет участвовать в изменении, в добавлении границ, должен оперативно, в письменном виде предоставить тем, кто будет координировать эту работу. Кто будет координировать, я предлагаю, чтобы это было в Одесском национальном университете имени Мечникова, на биологическом факультете, поскольку там есть опыт. Жвава дискусія виникла при обговоренні питань, хто буде доопрацьовувати та доповнювати концепцію. Там нет концептуальной основы, мы об этом говорили. Должна быть концепция, то есть план, менеджмент создания этого национального парка. Значит, сегодня, вот если даже мы посмотрим вот этот список присутствующих, так вот, честно говоря, ну, при всем моем уважении, значит, я все же, значит, знаю, главный специалист по все же птицам у нас, Анатолий Иванович. Но здесь присутствует три специалиста по птицам, да? Но ни одного геолога, географа, которые и должны решать эти вопросы. Сегодня решается вопрос о границах. Есть естественные границы, есть административные границы этого парка. При создании любого природно-заповедного объекта есть три этапа, они прописаны в законе. Да? Первый этап – это копотание известное, да? Вот оно, как правило, одновременно готовится как научное обоснование. Так вот это научное обоснование в законе, в подзаконном акте, расписано 30 позиций, которые необходимо выполнить для того, чтобы подготовить проект создания для подписания президента. Так вот 99% из этих 30 пунктов – это позиции биологического направления, потому что при подготовки проекта создания, если допускаются ошибки, потом мы их раскрываем в течение многих десятилетий. И у нас есть уже печальный опыт в этом отношении. Під час цієї дискусії знову згадали велику проблему про незаконний видобуток піску та створення штучних водойм. В районі Адамовки, де пруд 150-160 метрів длиною, глибиною 6 метрів і 60 метрів. Зараз не працює вже 2 роки. Так, я знаю. Но кто-то же допустил такой объем воды туда запустить, забрав у Куяльника. Выше Адамовки опять подобное творится. Сколько песка вывезено с берегов Куяльницкого лимана? Але заступник голови облдержадміністрації запевнила, що сьогодні це питання стоїть на особистому контролі міліції.
заступник проінформував, що копать поки перестали. Міліція контролює жорстко. Перед такими і такими інститутами. Я так розумію роботу, і тільки таким чином ми будемо двигатися. Інакше ж ми не зможемо двигатися. Беріть базу, основу. Читайте, додавайте, кажіть мені, кого визвати, кому ще дати доручення, і йдемо вперед. Забезпечить інститут ринку, з залученням яких географів не вистачає, кого, я прошу вас назвати, кого... Черкеза, професора Черкеза. Залучайте. Я записуйте. Я давала це предложення. Записуй, записуй. Ще кого? І почвоведа, навірно. Почвоведа. Так. Біланчина. Скільки часу треба на доопрацювання? Тижня-два. Ставимо 2 тижні. Довгий шлях до створення Національного парку Куяльницький триває. Є позитивні зміни, але залишається ключове питання – що буде з самим лиманом, якщо в нього заведуть Чорноморську воду?